Ну, друзі, щось клюнуло. Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні, як завжди, рибалочка. Ось, ранкова рибалка на карасика. Весняний карасик. Так, бачите, приїхав десь пів на сьома зараз. Ось, хочеться половити знову з сідушок. Минулого разу я тут був, карасик вже зайшов і навіть одного я вже зловив був. Хто не бачив відео, заходьте, дивіться. Погодка сьогодні класна, невеличкий вночі був дощик. Ось, бачите, така земля мокрувата, сирувата якось. На дворі десь плюс 8, плюс 9. От, ну, як можна сказати, карасьова погодка. Ой, дивіться, яке класне місце. Ух. Спробую на тому самому місці порибачити. Ух. Зараз у нас такий рівень води збільшився. Ось. Це так, на нижньому б'єфі, на верхньому, в принципі, нормально. О, бачите, деревце це убрали вже. Хтось попиляв. Так. Вроді нікого немає. Ось тут минулого разу я рибачу. Спробую ще раз. Відерце моє. Червячків. Ну, накопав. Так. Простелю собі місце. Щось мокруваті. Оп. Все чотенько. Сьогодні буде у нас сладкий карась. Також додав ось цей бустер, наче залишився. Головне його збалтувати, бо там такий осадок. Так, рушничочок. Це дуже потрібна річ. Настаюється. Хай впитує воду. Те, що сьогодні взагалі нема рибаків. Аж цікаво. Може, нічого не клює. Глибина десь приблизно 1,6 метра. Десь так. Зараз спробуємо. Буду зараз кидати от туди, вправо. За цей, за очеретик. Ну, за черв'ячка. Чомусь я вважаю, що ось весною найкраще, мабуть, наживка це є ось черв'ячок. Ось такий, бачите, пучочок. І кидаємо. Мабуть, ще води треба додати. Бачите, на другому взяв бутерброд. Черв'ячочок за парашем. І буду, мабуть, кидати трішки в іншу сторону, ось сюди, лівіше. Не знаю, я додаю його на глаз, дивлячись, скільки ви там прикормки. Такий запах у нього специфічний. Бачите, один уже клюв був. Не знаю, скоріше за все, звісно, плотва. Ось, бо так повела і нічого. Щось клювало. Так, друзі, щось клювало. Ну так, слабенько. Зараз, мабуть, ще на данину за червячка. Понятно, хто клює. Бачите, друзі,
Так, ну що ж, перша риба. Хоч і відпускна, ну, перша рибка є. Хоч щось. Значить, прикормка діє. Але чекаю на карасика. Погодка, мені кажеться, прям для нього така. Дощик моросив. Ось не жарко. Дивіться, склювало. Так швидко, це капець. За щось зацепився, друзяки. За що? Хто знав? Капець. От тобі. Вже й зацеп. Це обірвав. Ну, хоч поводок. Так, все прив'язав. Черв'ячочок, пучок. І знову, як то кажуть. Спробуємо. Ух ти, йо. Оцей. Ой, блін. Тюлька. Ну, ти даєш. Тюлечка. Ну рибаків щось вообще нема. А там одного бачив зліва. От і все. А так нікого нема. Щось на опарик. Опа, є. Оп. Така пліточка, видно, що була, мабуть, в сітці. Ну, треться. Ще треться. Так, не так будемо відпускати. Це однозначно. Так, друзі, друга. Не встиг засняти. Пробую щось вилажувати. Яка ти різва. Оце така й клює. Ні, ну хоч щось. Оп, на другу, бачите. Тільки ту перезакинув і вже тут клюнув. Маленька, бачите, кормиться. Оце надо. Розмір мене вже радує. Клюють, друзі, ось такий тільки розмір. Бачите? Ну, треться. Плотва. Значить, яка шершава. Біжу. О, це вже щось. Як то кажуть, це вже крупніше. Бачите? А, яка шершава. Так, біжи. Біжи, не рестись. О! Монстр. З глибини. Ну що ж, якщо є бубир, то риби нема. Ну так кажуть. Але бубирів я давно не ловив. Вже б і попити ранкову каву. Ой, класно. Треба якусь таку чашечку. Кофеїн. Друзі, красноперочка, дивіться. Клас, давно я таких не ловив. Дійсно красноперка. Іди. Тільки що, друзі, такий похожий був кльов на карася.
Ну, мабуть, я рано підсік. От не встиг навіть засняти. О, це вже більш-менш така плотва. Опа. Це вже така. Пузанько. Бачите, друзі, ось така клює, блін, що на гачок не цепляється. Тільки збиває мені. Так, друзі, знову зацеп. Це капець просто. Це така дурна і клює. Крупніше не хоче. Ще й дощ, бачите, пішов. Як? Опа, щось нема. Щось непогано. Плотовичка. Це вже хороша. На дальнячку бере. О. Пойдеть. О. На червячка клює. Прямо ж задалбує ця плотва. Ще й пубирь. От, на опариш. Так, дуже-дуже погано. Пішов дощик уже. Може під дощ почне клювати. Ну це бачите, от така і клює. Мілюзга. Шершава мілюзга. Біжи. Так, от така. Маленька. Де ж велика? Давай зови. От, бачите, то дощ, то сонце. Незрозуміло. Так, друзі, знову дивіться, бачите. Ось така маленька клює і все. Ну що ж, червячочок закінчується, бачите. От, на опариш не хоче. Опа, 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 опа. Розмір той же самий. Корєзва, дивіться. О-о-о. Кабанчик. Плотва кабанчик. І там щось клює. І там щось клює, дивіться. Опа. Плотва. А що ще може клювати? Я чекаю на карасика. Ну, друзі, щось клюнуло. О, карасик. Видно? Так він хоче мені завести. Не в ту степь. Карасі, карасі. Давай, не сюди. Місці з тою уточкою знову тягну. Так. Що за плутає мені? Зараз мені заплутає трішки, я думаю. О. Так, іди сюди. Опять це пив. Я війшов, бачите? Ну нічого. Ну, був. Ух, блін, уйшов, бачите. Але карасик. Та можна було взяти, якби тут він за цю удочку не запутався і зверху за дерево зачепився. Коротше, це як минулого разу був. Ну, такий. Нормальний був. Ну, нічого. Головне, хоч потягав. В общем, така вийшла рибалка. Пишіть в коментарях, як у вас там, клює, не клює, що ловиться, де ловите. От, може наступного разу приїду ввечері на вечірній кльов.
може буде краще. Не знаю. Ну, якось так. Ладно, всім пока, до нових зустрічей.